слухайте, ну це оргскло, ну це ж пластик. Ну це виглядає як реальне скло. Ну класно, мені подобається. Напевно, ви запитаєте, якщо новенькі на каналі, що це за ялинка, звідки вона взялася. Це різдвяна ялинка, яка продається в горщиках, в супермаркетах. І я дуже здивована, що вона досі жива, бо так довго вона чекала на свій ґрунт, і нарешті я її висаджую в землю. І я сподіваюся, дуже сподіваюся, що вона виживе, приживеться і виросте. Так, знаєте, що я думаю? Напевно, мені трошки треба тут порозгрібати, трошки перебирати тут каміння, щось так заклала. Тепер думаю, що треба, щоб дихало, і пообрізати ось ці нижні гілки, щоб було більше повітря, щоб ялинка тут не загнивала. І так, правда, так буде набагато краще. Може ще трошки підстригти. Ну що вам сказати, тут головне вчасно зупинитися. Трошки я її підрізала. Сантиметрів 20 отак от внизу, бачите, чистенько. Отут прибрала каміння, щоб вона дихала. Бо не вистачає тут і сонця з цієї сторони. От. Ну і трошки так форму дала. І тут теж, до речі, це ви мені писали в коментарях, я теж поприбирала тут. Може більше треба, щоб теж цей кущ дихав. Це ж була у стоматолога. Гадайте, що? Пішов дощ. А я ж вся у білому. Така ж красуня. Але у мене є щастя, новина. Я купила банку. Скляну банку на 3 літри. Буду квасити капусту. О, прям сьогодні заквашу. Я так люблю квашену капусту. Ви погляньте, це ще й виглядає як гарно, правда? Так, я роблю капусту квашену за рецептом своєї бабусі. Ну, тут трошки не вистачає. Будемо думати, що тут 3 літри повних капусти. Додаю моркву, бо це ж так гарно. Правда? І на літр води ложка солі і 2 ложки столові цукру. І заливаю. От вона має заплакати, і через 2 дні, я думаю, її можна вже буде їсти. Треба пробувати. Їду з роботи і не можу вам це не показати, друзі. Ну подивіться на цю красу. Це прям біля школи. Школа ж зараз зачинена, тому що закрита, тому що канікули. І тут при вході квітнуть такі прекрасні дерева. Рожеві і білі, і бджоли на них гудуть. Зараз у нас п'ятниця вечір. Капусту я робила у вівторок ввечері, тобто 3 доби знадобилося, щоб вона приготувалася.
Тепер потрібно злити ось цей сиропчик. Олійку ось мастити, але я ж на дієті, я ж худну, друзі, худну. Потрошку процес іде, тому ось так. Бачите? Дві ложки і все. Випила ще склянку кефіру. Боже. Це фантастика. Чуєте, хрумтить? Супер. Так, сьогодні 9 квітня. Я зараз виходжу на город. Дещо вам покажу. Я щойно таке побачила. У нас зараз ураган Катріна проходить. Вітри сильні, дивіться. Бубочки напухли, бачите? Це виноград. От як тато й казав, от той, що на сонечку стоїть, той буде найперший. Ой, клас! Оцей ще тут. Цей щось зовсім сухий. Життя не бачу тут. Оцей найбільший. І тут, ну не знаю. Оце може є ознаки життя, що так трошечки напухли. Так, ну і качеришка тут, не знаю, що буде сі. Ой, у качеришки теж бубочка. Ось. Так? Да? Це воно ж? Воно! Я скаржилася, що взимку не було снігу. Ось і сніг. Так, знайшли у нас таку вдома картку Дюнелом чи Данелом. На ній 16 фунтів є. Ми приїхали в цей магазин, а цей магазин всього-всього, бачите, для дому. Величезний вибір. Ну, я зараз піду подивлюся. Якісь каструлі. Може, щось знайдемо. На другому поверсі тут відділ світла величезний. Пахне смачно, кафе. О, який стілець. Стіляється, ну-ка. Ой, блін, так зручно. Класно. How much? Скільки ти коштуєш? 49 фунтів. Так. Ну, не сьогодні. Так, тут тарілки. Ну, мені подобається в Дунелом. Тут, о! Сумовка. О, це класно. 2 фунти. Це мені подобається. Мені також подобається сумовка дерев'яна. 3,50. Лопатка ось ця по знижкам. Ось ця теж по знижкам дерев'яна. 1,75 фунт. Теж мені подобається. Я люблю дерев'яні. Вони не шкрябають. Так. У нас тут чашки. Ножі. Каструля. Он, дивіться. А, це не каструля, це стімер.
це пароварка, стрімер – це пароварка. Ні, нам такі не підходять, я хочу металеву. Ось, дивись. Ось, щось такого плану. Такого плану. Такого плану. О, ні. Без тої поверхні. Ось. Ось це теж. Ось такого плану, щоб повністю можна мити в посудомийці, але щоб у неї було дуже товсте, важке дно. О, це вже важка. Оце нічого так. Розпакували ці коструби за 16 фунтів металеву. Ну, що вам сказати? Ну, коштує 16 фунтів. Так, ну, така важкенька. Не дуже важка. Я знаю, що буває важче. І мені здається, що, блін, якість у неї економічна не дуже. Вже тут, якщо бачите, ржаві ручки чи що, ну, це не добре. Так, пакую назад. Так, і ще ось, бачите, ось вони. Це теж виробництво цього ж магазину, але вони от виглядають якісніше. Але, на жаль, тут нема великої каструлі. І ті, що стояли поряд зі мною, англійці, вони її забрали. І залишилось лише ось такий сутєнік, чи як він називається, маленький. От він зроблений більш-менш якісно, хоча я все рівно відчуваю, що треба брати більш дорогі речі. Ну, це маленький сутєнічок 20 фунтів коштує. Так, ну і насправді, якби все. Вибір не дуже великий. Нагрібли всього-всього. Зараз йдемо витрачати ці 16 фунтів. Всі мене підшовхують до каси. Надають засняти вам оцих павлінів. Там є ще щось сидіння. Боже, який несмак. Як наше таке робить? Вже це гарно. Ще 30 фунтів. Який жах. Так, ми приїхали в ТК Макс. Я ж вибирала собі ось ці такі отакої форми каструлі. І пательні. Ну, пательні дуже швидко у мене вийшли з гарного стану. Ну і каструлі теж. Хоча у всього є час. Ну от я дивлюся на таку металеву. Називає 4,8 літра. Дизайн Germany Made in China. 25 фунтів. Така каструлька. Є цієї ж фірми, але сковорідка з ручкою. Теж. А ні, трошки дорожче, 30 фунтів. Дивіться, яке крісло. Так. Хто вже там пляму поставив на ньому? Точно ні. Цікаво, це дерево чи ні? Дуже схоже на дерево. Дуже цікаво. 250 фунтів, друзі. А, позаду. Ножки, бачите, стоять трошки вище. Ми повернулися додому. І як би мені соромно не було оце вам показувати, я все ж таки вам покажу. Каструля. Бачите, що відвалилася ручка. Ця ржавчина, ну просто мене тригерить. Я не можу це. Я це бачу, і мені це дуже не подобається. Так вона начебто нічого. Але якщо воно вже там відвалилося, то, напевно, і каструлі треба міняти. Це знак. Пательня. Це ще гірший варіант. І скільки їй? Мабуть, півроку. Як бачите, практично знята вся поверхня. Вона сильно тут нагорає. Так от її, ну, шкрябать, я не знаю. Напевно, коли ти шкрябаєш, це ще гірше. Ну, тобто, складно. Ця сковорідка дуже швидко вийшла з свого нормального стану. І ось ця не тертушка, божечки, а я не знаю, що це. Таптушка. Отже, по-перше, коли неї отак от давиш, вона отак от гнеться. І ось тут, після посудомийки, начебто посудомийка сейф. Тобто можна посудомийці мити, вона стала такою липкою, гидкою.
Все, що мені не подобається. Сито. Ну, сито більш-менш. Це я сьогодні млинці робила на борошні. Але хочеться щось новеньке, бо воно, бачите, таке трошки криве. Хоча працює. Працює, і воно таке не дуже щільне, дірочки, то більш-менш. Ось. Це все старе. А тепер давайте покажу, що таке, яку нову заміну ми все ж таки купили. Як ви розумієте, я вирішила все ж таки спробувати і кастрюлю, і пательню. Ну, я можу сказати одне, що це не найвища якість, бо ціни не найвищі. Я знаю, що існують набагато дорожчі і кастрюлі, і сковорідки, напевно, більш якісніші, але, ну, поки такий бюджет у нас є на це. Буду пробувати на ній щось смажити. Я обов'язково вам розкажу, наскільки це було успішно. Нагадаю, пательня коштує 30 фунтів з кришкою. Що купили? Так, ну, по-перше, ось ця каструля. Зараз буду, до речі, в ній варити суп. Ось така кришка чудово, прекрасно накривається все. Нема ніяких, бачите, пластикових деталей, як воно в тій, щоб все гарно милося. У мене в Києві, до речі, такий от дуже класний набір металевих каструль. Я під задоволенням сюди його забрала. Ну, коли це буде, я не знаю. То отут по краю кришки є такі, вона, перше, бортики високі. І вони йдуть в таку дірочку, там дірочка. І можна зливати макарони. Це дуже зручно. Уже сільниця. І для перцю. Такий дуже простий, мінімалістичний набір. Нічого особливого. Далі. Птушка. Це, звичайно, що з цією ручкою, напевно, не можна ставити її в посудомийку. Також краще мити руками. Не бачу ніяк. А, ні, посудомийка сейф. От бачите, є знак. От. І я думаю, їй буде дуже зручно робити пюре. Топтати інакше. Тут ручка інакше тримаєш. Ну, не знаю, спробуємо. І в металевій, наприклад, каструлі металевою таптушкою, напевно, логічніше топтати пюрешку. Вона коштувала 12 фунтів. Це, ну, дорога штучка з того, що ми набрали. Сито 2 фунти. Найпростіше, найзвичайніше. Менше по розміру, але теж дуже зручно. Інколи ото сито, ну, завелике, мені треба менше. Ну, і новеньке. Бо тому сито вже років 5, а то може й більше. Ми його возимо за собою. Ну, і все така шумовка. Це мені треба щось пельмені, чим виловлювати. Та вареники. Ось. Фунт 75, ну, а коштувало щось ще дешевше. Дерев'яна ложка. Посудомийця, звичайно, я дерево не мию, лише руками витираю насухо. І служить доволі довго. Ось така прикольна штука. Ну і нарешті каструля. Ну, будемо готувати. Не знаю, чи цікаві вам такі відосики про кухню, але це моє життя.